Я точно знаю, що з приходом перших осінніх похолодань всі фідерісти ховають свої снасті у довгий чулан. Хтось бере спінінг і портить собі карму спінінгом, але на фідер можна наловити дуже крупну осінню рибу. Це пора великих трофеїв, великої плотви ляща. П'ять порад, які допоможуть вам зрозуміти осінню рибалку і не ховати ваші снасті в далеку шухляду. З вами Нарцов Андрій, це «Риболовні фішки». Ми починаємо. І так, перша порада – це дистанція. Чим далі, тим краще. Чим краще? Літом ми ловимо в ногах. В ногах і або дистанція 15, 17, 20 метрів. Восени риба збивається в стаї. Вона шукає місце дислокації для зимування. Щоб знайти рибу, ми кидаємо і шукаємо її далі. Далеко це 50, 60 або 70 метрів. Це друга, третя або четверта руслова бровка. Практично фарватер нашої водойми, на якій ми зараз знаходимося. Глибина на дальніх дистанціях приблизно 6, 7, 8 метрів. Що ми шукаємо? Ми знаходимо бровку, на ній знаходимо чи ракушняк, чи будь-яку аномалію поблизу неї. Для чого? Риба стоїть десь біля чого? Вона не буде стояти на відкритому пісочку, на відкритій течії. Вона буде ховатися за чимся. Для того, щоб не втрачати свою енергію, яка в неї є. І якщо ми знайшли це місце, і ми розуміємо, що там буде риба, ми потроху починаємо її кормити. Але не перекормлюємо, про це ми поговоримо далі. Друга порада – це корм. Корм. Багато людей гадають, що якщо корм жовтий, він гарно пахне, він крупний, він повинен приманювати рибу, збирати її на місце за корму, але ні. Осінь – це пора мілкого корму, запаху легких спецій, а також корм повинен бути темний. Від темного корму риба не так лякається, як від світлого в осінній період. Є два види кормів. Літні корма – це жовтий корм, світлий корм з яркими ароматами, карамелі, все, що зв'язано з сладкими якимись добавками. Осінні корма – це корма спеції, це темні корма, це з мілкі корма, які пересипаються для того, щоб не злякати ту прошену рибу, яка в даний момент на водойомі вибирає через раз, що їй їсти. З мого досвіду, осінні корма повинні бути пилящими кормами. Оця пиль. Ми подаємо насадку, і насадку риба знаходить, вона не їсть корм, вона просто хаос у неї там під водою, вона знаходить насадку і вже підбирає її. Ми не кормимо рибу, ми більше її збираємо. І так, ми приготували корм, він у нас легкий, мілкофракціонний, з запахом любих спецій, і ми не кидаємо і не розмішуємо те, що ми взяли з собою. В вигляді гороху, пшена, ми його подаємо маленькими пробками, і то через раз, через 3-4-5 кормушок. Можна подавати живі компоненти теж дуже маленькими пробками, щоб не перекормити рибу. І запам'ятайте, не перекорміть рибу. Перекормить восени рибу можна от на раз. І так, третя порада – це снасть. Снасть у нас береться люба, любий фідер. Але він має бути самими чутливими кінчиками. Катушка. Катушка використовується люба, та, що у вас є, яку ви використовуєте на протязі року. Але по шнуру я рекомендую тонші шнури використовувати для більш чутливої снасті. Ви будете використовувати тонку жилку на повідки,
з маленькими-маленькими крючками. От. Тонка жилка буде якраз вообще супер. І плавно переходимо до жилки. Жилки використовуємо від 0,07 до 0,10. Це моя рекомендація. 0,7, 0,8, 0,9 – одиничка. Тонкі, еластичні, не зимові. Чого це так? Риба прошена, риба, у вас маленька наживка, вона бачить товсту жилку і просто не хоче її брати. Також крючки. Крючки від номеру 0,14 до номеру 18 вниз. Маленькі глотунчики, легкий крючок, котрий падає дуже повільно. До чого все це я веду? Веду до того, що риба там, вона на зиму починає їсти. Вона прошена. Вона бачить леску, вона бачить, не може підняти той великий гачок, яким люди ловлять літом. Ми цепляємо їй маленький крючок, тоненьку жилку, тоненький шнур, невелику кормушку, чуттєвий квівертіп і все, вперед за трофеями. А трофеї восени бувають ой-ой-ой, які великі. І так, переходимо з крючків та жилок до наживки. Це пункт четвертий наших риболовних фішок. Наживка – це мотиль. Осінній мотиль, риба – це для неї делікатес. В любих сочетаннях, бутерброди, сам чистий мотиль, один мотильок, два мотилька, піночка. О, про пінку. Пінка також. Пінка, опариш з червоним черв'яком відходять на задній план, зостається пінка і мотиль. За моїм досвідом, який не один рік я провів біля води, я зрозумів, що мотиль, якщо сам мотиль наживлять 2-3 кучкою мотиль на крючок, риба його трошки відтягує знаходження і покльовку риби. Для чого ми наживляємо піночку або опариш? На темному дні, коли лежить якась бусинка і якась біла цяточка в вигляді пінки або опариша на дні, риба швидше, на мій погляд, знаходить і одразу передається покльовка. Ось для чого я рекомендую підживляти до мотиля либо пінку, либо опариш. Ну, в осінній період це найкраще робить пінка. Вона маленька, вона не така, як опариш, не тверда, заглотила і на крючку у вас. А зараз я переходжу до п'ятого пункту, це тактика. Тактика – це зібрані всі 5 елементів, всі 5 порад в одній. Тобто, що я маю на увазі? Якщо на рибалці восени ви дотримуєтесь всі 5 порад, я думаю, ви будете з уловом. Не думаю, а знаю, що ви будете з уловом. Тактика. Тактика – це перше, що в тактиці – це взагалі вибратися на рибалку. Якщо ви вибрали все, ви плюсик поставили, ви вже на водоймі. Ви приїхали на водоймі, знайшли місце, достали вашу снасть. Перше, що ми робимо, ми проміряємо дальність, а також знаходимо ППД, місце дислокації риби на даному водойомі. Далі ми замішуємо корм. Корм повинен настояться. Сама мілка фракція, я рекомендую брати саме мілке сіто, яке є 2 мм. Ми пересіюємо, відсіюємо всю крупну фракцію, щоб у нас була пиль. Пиль, яка буде просто збирати рибу, а не кормити її. Після того, як ми знайшли, замішали корм, ми починаємо стартовий закорм. Не перекорміть рибу. Закиньте 3-5 кормушок і подивіться на реакцію. Якщо риба підтягується на 3-5 кормушок, далі по одній частково ви починаєте прокармлювати її. Частково додаючи туди або різаного черв'я, але я вам скажу, що різаний черв'як восени погано робить.
краще робить кормовий мотиль. Ну, в даний момент у нас його нема. Но він робить краще за все. Також можна додати по одні, дві або три піночки або опариша в даний корм. Чому по два-три або по одному опаришу, роз'ясню. Літом ви додаєте, можете жменями додавати туди наживку, риба їсть. Зараз вона перебирає один за одним. Вона зараз, хоче мотиль, через 5 хвилин вона хоче одну піночку. Скажу, чим більше ви будете додавати, тим ймовірніше ви просто уб'єте точку. Темпова рибалка восени не потрібна. Це не літо. Літом ми, як м'ясорубкою, накидуємо кучу 10 літрів туди корму. Ні, це не потрібно. 3-4 кормушки ми закидуємо на точку і дивимося по реакції. Мілкої риби не буде на дальніх дистанціях. Чому об'ясню? Тому що вона збивається в стаї і уходить на зимувальні ями. От. Ходить в основному крупні трофеї, за якими ми сюди і приїхали. Темп – це не означає, ми закинули і сидимо час. Ні. Це 3-5 хвилин до перезабросу. Ми закинули, 3 хвилини посиділи, немає покльовки, ми витягнули. Риба ходить. Вона там ходить, вона шукає наживку. Якщо ви закинули і у вас кормак десь попав в траву або в ракушку заліз або під камінь, ну, чи ваша наживка, то риба не знайде її, і ви будете просто сидіти, нічого не робити, а вудлище буде стояти, і покльовки не буде. А так ви перезакинули через 3-5 хвилин і вже на нове місце, туди же, там, де ваш кормовий стол, який ви зробили для неї. І так, мої рекомендації ще по годівниці. Використовуйте маленьку, не використовуйте велику, великої кормоємкості. Це не потрібно восени. Літом, пожалуйста, хоч мішком туди, а восени, для того, щоб не перекормити рибу, ми використовуємо маленьку. Стосовно добавок. По добавкам експериментуйте, але не переекспериментуйте. Не додавайте, не рекомендую додавати чеснок, рекомендую додавати якісь спеції, але ви нічим не переб'єте запах свіжого м'яса, такого як мотиль, опариш, пінка. Тобто, по моїм вподобанням, я восени завжди ловлю на додаю порціонно пробочками в кормушку, це мотиль, опариш, пінка. Це отак. І саме найголовніше із цих 5 порад від мене, вибирайтесь почаще на риболовлю. Чим більше ви на риболовлі, чим більше ви експериментуєте, тим більше у вас з кожною риболовлею у вас буде все получатись на вищому уровні, вищому рівні. Ці 5 порад дуже прості для використання. Якщо хтось вже використовував або у когось є ваші, так сказати, наработки, пишіть в коментарях, я буду це перевіряти і скажу вам, працює це чи ні. Ці 5 порад повинні на 100%, на 1000% вам допомогти в ваших наступних рибалках. Якщо вам сподобалися ці 5 порад, ставте лайк, пишіть коментарі, я буду відповідати. Тисніть на колокольчик для того, щоб не пропустити наступне відео. Погода помінялась. З вами був Нарцов Андрій. Всім пока!